Мої вітання, командири. Ви на каналі DBT. Карта Oxygen. Легендарна стратегічна гра CNC Generals Zero Hour зараз нас відправить у неймовірний світ тактики та стратегії, де сьогодні на полях битви зійдуться Тімстеп та Маракар. Маракар розпочинає гру на нижній точці під зеленим кольором за лазерного США генерала. На верхній точці під фіолетовим кольором розпочинає Тимофій за піхотного китайського генерала. Обидва гравці мають ранг майстрів. Що стосується Маракара, він доходив до фіналу World Series 2025 року, де програв Екскалу той фінал. Тимофій зупинився в 1/4 фіналу, де його саме зупинив Маракар, після чого Маракар відправився битись з Екскалем. Зараз, сподіваюсь, на ваших екранах буде відбуватись епічна баталія. Обидва гравці дуже серйозного рівня. Один одному вони перемогу просто так не віддають. Зараз на правому фланзі Тимофій будує свій бункер. Поки він будує бункер, нагадаю вам про лайки. Підтримайте канал також репостом, підпискою. І не забувайте, що прямі трансляції відбуваються на лайв-каналах Twitch, Trovo та YouTube. Всі необхідні вам посилання є в коментарях. Якщо ви бажаєте підтримати канал копійкою, посилання є також в описі до цього відео. Ну і перші бойові зіткнення в нас вже є на карті. Полетів перший Хелікс від Тимофія. Хелікс не дуже вдалий. Змушений зараз Тимофій його висадити. І піхота вже своїм ходом вирушає на базу до Маракара. Зараз у Маракара є на базі лише один хаммер, яким він може зустрічати. Є також рейнджери, але в рейнджерів немає вивчених флешок. Є хаммер на лівому фланзі, але там він нікого поки що не бачить на своєму шляху, тому рухається далі в напрямку бази Тимофія. Ну а тим часом піхота від Тимофія вже добігла до ворожої казарми. Накидали вони на казарму міни, але міни зараз не добувають саму казарму. Ще один Хелікс у нас є від Тимофія. В Тимофія вже є 3 ресурсних центри. Командний центр він не продавав. Він грає чисто через авіацію поки що. Хелікс зараз кружляє в центрі, вибиває артилерійську платформу. Його відразу ж зустрічає 2 хамерами Маракар. На хамерах вже є Тоу. І Хелікс вони збиваються. Невдалий вийшов другий Хелікс. На правому фланзі Тимофій може вже забирати собі 2 нафтових вежі. Всього на карті їх 1, 2, 3, 4 штуки. Ну і зараз Маракар через центр намагається продавити свого опонента. Тимофій зустрічає лише піхотою. Трішки лівіше він щойно збудував собі військовий завод, до цього його не було. Поїхав перший аванпост зустрічати. І аванпост висаджує зараз 3 ракетників. З'являються перші міги в нас на карті, але відразу ж їх ловить на лазерлок Маракар. Ну і дуже велика кількість піхоти зараз від Тимофія намагається знищити одного рейнджера. У рейнджера вже є флешки. Поїхав ще один хаммер через центр. Дуже легко, поки що ці хаммери проїжджають на базу до Тімстепа. Знов аванпост зустрічає, але він дуже повільний. Хаммер буде трішки швидшим, але не контролює зараз ситуацію Маракар і втрачає цей хаммер. На правому фланзі зараз під нафтовими вежами відбувається теж невеличка сутичка. Намагається Маракар якомога швидше знищити нафтові вежі, але вершки з цих нафтових веж вже забрав собі Тимофій. Нагадую, що при першому захопленні нафтової вежі гравцю дають $1000
Це непоганий бонус. Якщо захопити, як зараз бачимо, у Тимофія 3 нафтових вежі, то він отримав з них бонусних $3000. Це непогано, якщо чесно. Можна було на ці кошти вивчити напалм, чим саме Тимофій і зайнявся, і в нього вже є міги прям з напалмом. А вони дуже легко допомагають знищувати ворожі хамери. Напалм дуже в цьому допомагає. Зараз на правому фланзі трішки атакує Тимофій, але атакує він лише піхотою. Поки він собі може це дозволити, немає рангу зараз у Маракара. Немає чим йому відбиватись адекватно. Лише якщо він буде використовувати рейнджерів з флешками, тому що до снайперів треба ще 3-й ранг отримати. Знов міги в повітрі, ловлять ці ворожі хамери. І як бачимо, хамерам немає тепер вже такого легкого доступу до центру бази Тімстепа. Їх на підході зустрічають міги від українського гравця. Зараз знов піхоти дуже, я б не сказав дуже багато, але там трішки є. Намагався пройти вглиб бази Маракара, але тут дуже і дуже легко зараз з ними розбирається поки що гравець з Єгипту. Знов міги в нас в повітрі, кружляють вони над базою у єгиптянина, збивають один міг, другий міг падає і лише один дострілює туди, куди потрібно було, а там вже будує свій стратегічний центр саме гравець з Єгипту. 2 аванпости поїхали вже своїм ходом, але вони не повні. По стандарту там сидять лише 3 ракетники. Це не сказати прям, що так і багато. Тимофій тим часом вже переходить в свій 4-й ресурсний центр. В нього є вже і центр пропаганди, другий аеродром свій вже будує. І в центрі зараз намагається проатакувати. Поки що Маракару важкувато дається ця гра, хоча він на перших хвилинах намагався якось дуже активно хамерами продавити Тимофія, поки він не був готовий до затяжної гри. І, як бачимо, навіть вдалося зараз Тимофію прямо під носом у Маракара зробити свій бункер і засадити туди свою піхоту. Один ракетник є в нас на лівому фланзі, ловить на ракетах вантажівки, які збирають кошти для Тимофія. З'являється в нас стратегічний центр, з'являється в нас стратегія знайти та ліквідувати, і відразу ж будує Маракар свій командний центр. Вже другий ранг у нас у обох гравців. Якщо Тимофію не вдасться до 3-го рангу дотиснути Маракара, після 3-го рангу гра просто кардинально зміниться. З'являться снайпери, гра і так важка, а буде ще важчою. Декілька месників вже собі замовив Маракар, і зараз в групі з хамерами вони патрулюють свою базу. Ну просто так зараз мігами вже не вдасться літати безперешкодно по базі Маракара. Відразу ж поїхав вибивати цей бункер. Як бачите, месники вибивають ці ракети, і хамери залишаються недоторканими. На центрі знов формує свою групу Тимофій, дуже багато піхоти тут гуляє. Другий військовий завод у нас з'явився. Сам ж Маракар поки що грає лише 3 ресурсними центрами. В нього є можливість 4-й тобі зробити, але поки що, як бачимо, цього він не робить. Поки що йому це не потрібно. Намагається мігами зараз контролювати ворожі групи юнітів Тимофій, поки що невдало. Як бачимо, декілька мігів впали. Ну і дуже велика кількість зараз аванпостів рухається вперед. Їх прикриває ЄЦМ танк, плюс з ними є в групі також БТР з мініганерами. Знаходять бульдозер Маракара, відразу ж знищують його. Треба тут обережно біля цієї вежі. Вона може впасти дуже неприємно.
А у Маракара група взагалі на іншому фланзі. Втрачає потрішку Тімстеп свій правий фланг. Зараз Маракар його собі перехоплює назад. Ну і є просування вперед від Тімстепа. На лівому фланзі заїхав дуже вдало. Зараз знищується ресурсний центр. У Маракара можуть бути дуже і дуже великі проблеми. Є вже третій ранг у обох гравців. Зараз може гра кардинально змінитись з появою снайперів, а поки що бомбардуванням знищили аж 6 хамерів. І залишається з цієї групи лише 4. Поки що не бачимо ми снайперів. Є тут поки що рейнджер. Рейнджер побіг флешками знищувати піхоту ворожу. Прилітає ще гарматний постріл. І знищує ще одну казарму. Поки що Тимофій намагається продавити, поки не пізно. Поки не пізно, щоб потім не було в нього проблем. На правому фланзі все ж таки віддав Тимофій свою нафту. Захопив її Маракар, а в центрі в нас відбувається знов битва. Хамери переслідують групу з аванпостів. Чуємо ми снайперів, але тут як тут були міги. Міги дуже вдало відпрацювали і по піхоті США, і по хамерам. В центрі 5-й ресурсний центр вже є у Тимофія. Тимофій грає дуже з розмахом, йому ресурсів, в принципі, вистачає. Чергова група від Тимофія на центрі. Там є танки-дракони, аванпости і танки ІЦМ. Відразу ж ловлять на лазерлок, щоб розбити ці аванпости, скрити їх, і після цього снайперам буде дуже і дуже легко знищувати піхоту від китайського генерала. Але знов рухається зараз Тимофій на лівий фланг. Там є пробита частина, він це бачив, тому що сам це і зробив. І знов рухається саме в тому напрямку. Маракар готує свою групу. Буде відбиватись. Там є 4 месника, 1 медичка і дуже багато піхоти. Відразу ж лазерлок наводиться на ворожі юніти. Танки-дракони поїхали спалювати все, що бачать перед собою, але їм цього не дають зробити. Дуже багато ракетників там є. Ну і танки-дракони дуже легко було знищено. Опа, а тут дуже невдало зараз зіграно мігами. Міги було втрачено. На підльоті Тимофій не зміг нічого зробити ними. Нову групу чергову готує Тимофій для того, щоб їх відправити вперед в атаку. Полетіли вже підвищення і від американського генерала, відразу ж використано А-20 по ресурсному центру, який працював зараз не на користь Маракара. Але Тимофій бачить вільні зони, він їх відразу ж займає. Там є коробки, їх можна збирати. Знов іде у нас атака. На лівому фланзі Маракар намагається хоча б щось зробити, хоч якось контролювати хід подій, перебіг цієї ситуації. Але зараз є дуже великі шанси отримати також ще і атаку з центру. Вибито 1 аванпост, дуже багато піхоти зараз виходить і з'являються вже снайпери, але поруч були БТРи, які дуже легко знищують цих снайперів, і атака в нас продовжується. Маракар повертає з правого флангу всі свої юніти, база в нього все менше і менше, як ми бачимо. Дуже важко для нього йде ця гра. І доїжджає танк-дракон до військового заводу. Але Маракар, як бачимо, не здається, хоча в нього вже ситуація майже безвихідна, але він до останнього намагається воювати. І на центрі зараз невеличка група хамерів намагається прорватись вперед. Там зустрічає його аванпост. Чорну лотос знаходять і відразу ж знищують.
Як бачимо, ні Бартонів, ні Лотосів, нікого немає зараз по цій грі. З'явились Лотос, її відразу ж знищили. Командний центр зараз під атакою у Маракара. Що у Маракара в нас ще є? Є військовий завод, ресурсний центр і майже нічого більше і немає. У Тимофія є видобуток ресурсів, все нормально. Маракар тут з проблемами, але територію свою він відбив. І відразу ж чуємо звуки гарматного пострілу від Тімстепа. Полетіло це все на ресурсний центр. Чи на нафту? Ні, на нафтову вежу. Добивати її буде Тимофій. Знов полетіли всі можливі підвищення, все, що можна, все відправляється вперед. Але, як бачимо, зараз поки що трішки затихла в нас гра. Тимофій збирав нову групу. Висадились тут піхотинці, але поруч був снайпер. І не добиває зараз бомбардуванням ні ресурсний центр, ні недобудований командний центр. Зараз під атаку ще один військовий завод, який на правому фланзі. Але Маракар не здається, грає до останнього. Спробує його ще вибий. Добувається ж таки військовий завод. Тим часом Маракар вже живе на лівому фланзі. Добудували цей командний центр, але відразу ж використовується підвищення, скидує листівки Маракар проти Тімстепа. Але знаєте, що найцікавіше? Дуже важко влучити цим підвищенням по ворожим юнітам. Дуже рідко, коли побачиш, хто так може зупинити таку невеличку групу. В цілому не влучають. І зараз Маракар відбувається. І знов кожен залишається при своєму. Хоча у Маракара, да, тут проблеми є. Але він досі в грі. В нього є ресурсний центр, є чинуки, вони збирають ресурси. Ще одне підвищення зараз і по аванпостам. Але дуже зараз пощастило Тимофію. Дуже вдало і вчасно він зміг прибрати ці юніти з-під удару. І вони мають можливість зараз рухатись далі. Тут залишається лише ресурсний центр, який, в принципі, вибити не так і важко. Чинуки йому позбивали, але, як бачимо, Маракар готує нову групу на правому фланзі. В нього є кому збирати ресурси, гроші є. Він досі в грі, в нього є нафтова вежа, все нормально. Проблем ніяких немає. Ну, а у Тимофія вторинної економіки не існує. І він грає лише на користь того, що там на карті є. І, як бачимо, в нього зараз лише один ресурсний центр, який працює, який збирає ресурси. Більше немає. В принципі, за економічним показником гравці доволі такі рівні між собою. Ну і зараз хамери набуває Маракар. Ну, кожен при своєму, якщо чесно. Літають тут дрони над базою Тимофія. Не існує великих зараз груп. Ці групи маленькі, що у Маракара, що у Тимофія. Ще одне підвищення по електростанції. По електростанції зараз використовує Тимофій. Він знає, що якщо без електрики залишити американця, він буде ще повільніший. Тому електростанція, хоча й маленька, начебто така цікава частинка гри, непомітна, але вона дуже важлива, якщо чесно. Якщо у Глашника вона, то вона йому дає швидкість в розвитку, та й, в принципі, для будь-якого генерала. Зараз Маракару треба нову електростанцію відбудувати, щоб він міг бути в темпі цієї гри. Знов піхоту скидує. Ну, піхота, до речі, тут непогана штука для
піхотного генерала. Ну і як бачимо зараз, повністю живий собі Маракар, є казарма, є військовий завод, є командний центр. В принципі, що ще потрібно для гри. В Новеко, я думаю, Маракар вміє грати, в нього зараз один ресурсний центр лише працює, плюс є нафтова вежа. Тому зараз Тимофій, хоч ми його і менше так по грі бачимо, але він змушений зараз продавати навіть якісь свої будівлі, тому що грошей йому не вистачає. Тут вже повністю збирає, викачує всю карту, як може зараз Тимофій, але в горі Маракар знаходиться досі. Плюс ще і є там в Хамарах 100% є снайпери, тому кожен розбитий аванпост, кожен розбитий БТР дуже неприємно. Це втрата юнітів майже всіх. І ЦМ-ка тут катається. Зараз другий БТР розбивають. І один Хаммер зараз, можна сказати, знищує майже всю бойову групу для Тимофія. Міги знов в повітрі, але вже ресурсів не так багато. Треба з мігами дуже обережно, вони дуже легко вибиваються. Як бачимо, вони полюють на месників. І полетіло підвищення саме, я думаю, по військовому заводу. Да, по військовому заводу, щоб Хаммери не спамив зараз Маракар, тому що дуже неприємно це все вибивати. Ці Хаммери дуже важко ловити. Дуже багато тут піхоти. Один проти одної побігли. Але тут поруч є снайпер. І зараз він самотужки розбирається з ворожою групою. Спектр ганшпом відпрацьовує по ресурсам, розуміє прекрасно Маракар, що у Тимофія в якийсь момент може виявитись дефіцит з ресурсами, тому їх просто так віддавати не потрібно. У Тимофія є 4000 вільних коштів, у Маракара менше. Полетіло чергове бомбардування, це по нафті. Зрозуміло для чого, да? Економічні втрати треба завдавати Маракару, щоб йому було ще важче грати. І відразу ж відпрацьовують міги по недобитій нафтовій вежі. І, в принципі, зараз в такому предкризовому стані знаходяться обидва гравці з ресурсами з кожною хвилиною все гірше і гірше. Коробочки закінчуються на карті. Нафтові вежі теж закінчуються на карті. Зараз з нафтових веж залишається лише... нічого тут не залишається, всі нафтові вежі вже вибито. І пролітає зараз. Але тут нікого не було. Тому і не страшно пролетіло. Могло бути і гірше. Зараз знову міги в повітрі. Відразу ж відпрацьовують вони по ворожій піхоті. З ресурсами у Маракара теж не все добре, якщо чесно. Як і у Тимофія. У Тимофія взагалі кошти зараз випарились. Він зібрав чергову групу з аванпостами, але з кожним разом все важче і важче це все робити. І полетіла група бомбардувальників, але не долітає ні перша, ні друга. Зараз на підльоті їх знищують, і Тимофій вже своїм ходом відправляє машинки в центр, щоб вони збирали ресурси. Туди ж відразу ж відправляються ракетники від Маракара. Також там є один снайпер, але в повітрі є міги. От з мігами щось треба буде робити. Що саме? Не знаю. От чим зараз, що зараз можете підказати Маракару, пишіть в коментарі, от чим, як йому це робити. І він теж не знає, і здається, віддаючи цю перемогу Тимофію. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте натискати лайк, ділитись репостами з друзями в своїх соцмережах. Ну а я з вами не прощаюсь. Не забувайте заходити на лайв стріми, Twitch, Trovo та YouTube канали. Там, де вам зручно. Всі необхідні вам посилання є в описі до цього відео. До нових зустрічей. З вами не прощаюсь.